На території дитячого містечка залили бетоном дві зони просто на газоні, де раніше було порожньо. Директор фірми «Атракціон Інвест» Олександр Скрипін говорить, на все є дозвіл. Бетонування відбувається відповідно до того зонування, яке надавало керівництво Каски та міста. Під локації на конкурс. Відповідно до цього виконуються роботи, не більше, не менше. У регламенті цього зонування, яке було представлене та розроблене управлінням культури та дитячим містечком Каска, ми в цьому регламенті і працюємо. Від себе ми не маємо права вигадувати, куди встановлювати. Роботи проводяться без порушень будь-яких норм, говорить директорка дитячого містечка Наталя Федець. Це не є порушенням. Переможець готується до встановлення своїх зон під атракціони. Він бетонує, це все відповідно до норм, без порушень якихось законодавчих нормативних актів. Обрізка гілок дерев була запланована комунальним підприємством заздалегідь, говорить заступник міського голови Віталій Луков. Узгоджено, є всі дозволи, всі погодження, нічого не робиться без згоди. Тобто на обрізку дерев, на кронування дерев, поки що зараз ще дозволяє час. Це є відповідні, теж Каска подавала на це запит, є відповідна комісія на чолі з обласним представником екології, екологічної інспекції, узгодила всі кронування, все повністю. Тобто там все робиться в межах закону. Нові атракціони у дитячому містечку Каска планують встановити до травня. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.